Комфортний та якісний громадський транспорт – заповітна мрія чи реальність? Переповнені автобуси, години у корках та транспортна система, яка давно потребує оновлення. Вітаю, ви дивитесь про головне лайв. І сьогодні ми разом з фахівцем з питань транспорту Святославом Товстигою з'ясуємо, чи можливо у Львові їздити комфортно. Вітаю! Привіт! Сьогодні говоримо про громадський транспорт Львова, так, наскільки, власне, ви оцінюєте комфорт і якість нашої транспортної системи? Справді, ми бачимо останніх пару років розвиток, але в тому ж самий час, якщо дивитися за якісними показниками, то в нас є падіння. І це падіння можна поміряти в тому, що ми можемо перевезти менше львів'ян, зважаючи, що ми купили енну кількість рухомого складу. Тому бачите те, що насправді автомобілів стає більше, тобто тенденція з автомобілізацією стає більшою, це явна ознака того, що у нас громадський транспорт є в неналежному стані. Тому ми можемо чітко оцінити на трієчку по п'ятибальній системі, тобто незадовільно. Але це не означає те, що він є в критичному стані, але це явно означає, що нам дуже далеко до ідеалу. Які ключові проблеми сьогодні маємо в транспортній системі? Насправді, ми далі, основна ключова проблема, що в нас фактично Останній рік ми маємо ситуацію, що розвиток транспорту немає. Він фактично стоїть. Причиною цього є те, що на рівні органу місцевого самоврядування у Львові немає розуміння, хто за нього буде відповідати. Тобто ми розуміємо, що є зараз станом на зараз. Ми нарешті маємо ВО, начальника директора департаменту. Буквально декілька днів тому був рік, як були вибори органу місцевого самоврядування. Тобто фактично рік часу створився департамент мобільності та вуличної мережі. Це явна ознака того, що ми рік втратили. Не було в нас року розвитку, і в нас не було ніякого глобального падіння. Ми просто стояли замість того, щоб розвиватися. Інші міста в той самий час, сформувавши об'єднані територіальні громади, вже мають якісь якісні показники, якісні зміни, по яким можна побачити, що об'єднана територіальна громада дає свої позитивні аспекти. На жаль, у Львові через те, що ми створили рік часу департамент, ми нічого не маємо. Ми маємо заморожену ситуацію, ми маємо проблему з транспортом, ми маємо проблему з тим самим електронним квитком, ми бачимо, що затори зростають, ми бачимо те, що паркінги не будуються. Тобто ми мали перед виборами багато, озвучувалося з різних команд. Тобто у нас є 5 фракцій, кожна фракція десь декларувала ту чи іншу вирішення тої чи іншої проблеми. Але через те, що у нас не створений департамент, всі проблеми є заморожені. Зазвичай, так, найбільше львів'яни скаржаться на зношеність транспортних засобів. Є чимала кількість жовтих оцих таких маршруток, так, вже застарілих, виснажених, які вже давно потребують навіть заміни, не те, що ремонт. Чому їх не скасують, чому їх не знімуть з рейсів? Ми розуміємо станом на зараз, що оновлення рухомого складу суто бюджетними коштами ми не зможемо потягнути. Але якщо ми зробимо програму, яка буде покривати чи частину відсоткового забезпечення, чи частину розтягнення кредитування, відповідно ми розуміємо, що це нам для бюджету є краще. Бо щоб ми розуміли, щоб у Львові було комфортно пересуватися, щоб зменшити автомобілізацію, ми маємо вийти порядка там на 120 тисяч пасажирів. Станом на зараз ми маємо 50 тисяч. При тому всьому ми фактично порядка там мільярда гривень витратили на закупку 150 одиниць, тобто там в районі 800 чимось, тобто щоб не бути багатослівним. Тобто 150 одиниць – це тільки 15 тисяч. А нам треба ще порядка 70 тисяч. Тобто ми розуміємо, що це в 7 разів більше, і ми 7 мільярдів гривень виділити на те, щоб покращити ситуацію, не можемо. Відповідно було депутатською комісією дане доручення, яке досі не виконане, щоб напрацювати програму. Та ж сама історія стосується напрацювати, там, крім оновлення рухомого складу, неодноразово говорилося, що має бути стратегічне бачення, тобто має бути концепція, програма розвитку інфраструктури у Львові в контексті 25 років. Навіть ми давали правку, тобто депутати давали правку на комісії, що не тільки Львів, а ми ж є територіальна громада. І ця концепція, ця програма розвитку Львівської територіальної громади має базуватися на цифрах розрахунку.
ситуацію сьогодні маємо з електротранспортом у Львові? Справді, ми маємо ситуацію, що якщо кожен львів'янин, якщо бачить, то станом на зараз трамваї почали частіше ламатися. Якщо ми говоримо про тролейбуси, то ми розуміємо, що після відкриття все ж таки Кульпарківської не в повному об'ємі, оце що закривали на ремонт контактну мережу, ми дали приріст фактично випуск 70 одиниць. Тобто у нас було до того 50, ми нарешті вийшли на максимальні показники по кількості одиниць. Але з іншої сторони, ми розуміємо те, що нам цієї кількості рухомого складу в контексті електронного квитка є недостатньо. Скільки нам ще потрібно трамваїв, тролейбусів? Ми розуміємо той аспект, що щоб Львів Електротранс був самоокупним, бо ми в рамках електронного квитка всі комунальні підприємства, які надають послуги, виводимо на ринкову економіку, і вони мають самі на себе заробляти, надаючи транспортну послугу. Щоб вони надали якісну транспортну послугу, фактично, щоб інтервали були в районі там 8-10 хвилин, і щоб економічно вони заробляли 1 мільярд гривень, щоб покрити свою видаткову складову, в них випуск одиниць має перевищувати 250 одиниць. Станом на зараз ми маємо 150 одиниць. Тобто з цього випливає, що ми, якщо наступна команда, яка має займатися транспортом, мусить правильно розставляти пріоритети щодо рухомого складу. І чомусь ми останніх декілька років оновлюємо автобуси. В той ж самий час ми розуміємо, що діюча тролейбусна мережа і діюча трамвайна мережа має недостатню кількість рухомих одиниць, щоб задовольнити цю мережу. Тобто нам не вистачає рухомого складу, щоб якісно надавати послугу. Як наслідок, послуга надається неякісно, і це в свою чергу призводить до зменшеного пасажиропотоку, що прямо пропорційно впливає на економіку підприємства. Перше, що має робитись організатор перевезень, особі управління транспорту в рамках електронного квитка. Перше, це забезпечити Львів Електротранс роботою, бо це наше підприємство. Якщо ми його належно не забезпечимо, відповідно, ми мусимо, окрім самої системи дотувати електронного квитка, ще окремо дотувати Львів Електротранс. Тобто перше, це Львів Електротранс забезпечуємо роботу. Відповідно, щоб її забезпечити роботу, ми маємо забрати дублювання. Друга річ, це в нас і друге комунальне підприємство, ми забезпечуємо їх роботу. І після цього залишок, тобто пропорційний цей залишок, десь є порядка 20%, ми залишаємо під приватний бізнес, анонсуючи їм те, що 20%, я говорю, не при цій парадигмі, яка є зараз, 50 тисяч пасажирів місць, максимум, що ми можемо. Ми 20% лишаємо ринку для приватного бізнесу за умови, що нам потрібно 120 тисяч, тобто ми їм лишаємо 25 тисяч пасажирів місць, це в рази більше, ніж те, що вони зараз можуть перевезти. Тобто їм ще, оце фактично вони випускають порядка 200 автобусів малого класу, то їм потрібно хоча б 200 автобусів великого класу. І це вже їм треба заносувати, щоб вони в перспективі до цього росли. Бо місто Львів не має фінансових можливостей, щоб покрити, закрити оцю оновлення рухомого складу. По суті, на електротранс нам треба 100 одиниць. А це фактично ми розуміємо ще 1 мільярд. Ми розуміємо те, що нам потрібно ще хоча б там 100 одиниць великого класу автобусів. Це ще порядка 1 мільярд. Тобто це і великі колосальні кошти. Я розумію, що бюджет громади Львівської не потягне ці видатки. Я пропоную, поки в міста немає коштів так на нові автобуси, прокататись старими, перевірити комфорт у громадському транспорті і навіть поставити якусь оцінку від 1 до 10. Без проблем. Йдемо. Який має вік всього ж 2 роки. Тобто по цим транспортним засобам ми зауважень не маємо, бо це є відносно новий транспортний засіб. Час, тобто гарантія на кузов транспортного засобу в середньому є 10 років. Те, що у нас жовті маленькі автобуси класу «Еталон» «Богдан», вони в нас мають 2004-2008 рік. Відповідно, фактично весь ресурс, який тільки можна, вони виїздили. Тому їх фактично нам не станом на зараз потрібно замінити 200 транспортних засобів. Якщо ми їх замінювати це 200 транспортних засобів, то у Львові не вистачає порядка 500 автобусів великої місцевості 100 міст. Тобто фактично ці всі переповнені автобуси, особливо у час пік, в ранковий, вечірній час, це є наслідок того, що у нас просто недостатньо транспорту. Саме так, тобто у нас недостатньо рухомого складу і невідповідність тому класу, який
є станом зараз актуальним. О, навіть працює. Нам повезло. Цього ніхто не має ще. Додати. Ага. Це цієї інтерфейсу ще ніхто не запустував. Тобто, але воно фактично запустилось десь от вчора-сьогодні, правильно? Да. Тобто воно не має ще українського інтерфейсу. Ну, на жаль, нас не всі львів'яни володіють. Але саме англійською, тому зручніше, звісно, буде українською. Ні, є українською. От. Нам повезло, насправді. Ми можемо мати можливість. Ми бачимо її. А ми можемо спробувати оплатити, чи воно не пройде оплата? Я думаю, що воно би мало би пройти. Ано. По місці. Мало би пройти, в принципі. Якщо маєш карточку, то можеш спробувати, бо я. Так, давайте спробую. Ну, якщо додати квиток, ніби? Ну, давай спробуємо. Попутний, продовжити. От. На жаль. Так, да, тобто ми бачимо, що інтерфейс працює в тестовому режимі, і це вже радує. Але питання лише й далі залишається, що у нас співвідношення кількості рухомого складу і кількість обладнання є досить різюча недостача рухомого складу, щоб оце ці валідатори поставити на них. Така ситуація. Лео-картки. Станом на сьогодні жодна лео-картка не видана. Лише нам минулого тижня відкрилися оці центри, які приймають заявки. Ми розуміємо, ми розуміємо те, що у нас всього ж там було 50 тисяч, якщо пам'ять не зраджує, десь місяць тому тільки 50 тисяч заявок. Пропорційно нам треба обробити 300 тисяч заявок. 50 тисяч ми обробили за рік часу. Тобто ми розуміємо, що тих 300 тисяч не всі будуть подаватись. Тобто ми розуміємо, що є, якщо брати приклад до Вінниці, то там порядка 40% пільговиків не подали заявки на оці на проїзні документи. Нам десь те ж саме пропорційно. Тобто ми можемо стверджувати, що в нас орієнтовно ми десь ще нам треба 20 тисяч вийти на половину кількості пільгових карточок, які треба видати. Якщо брати приклад Вінниці, якщо брати досвід Вінниці. І ми розуміємо, що це чому так пізно ці всі речі почалися. Почалися з тим, що у нас фактично 3 місяці тому відбулася зміна команди в автодворі керівництва. І нарешті питання щодо запуску адмінбудівлі в нас по бічній Коновальця. Все ж таки запустили цей центр електронного, центр АСОП, де працюють працівники. Тобто це вже радує. Тобто тут була проблема в тому, що на жаль, ми дуже багато говорили, а як говориться, в полі ми не працювали. Тобто реальних змін, реальної роботи щодо запуску центру особ не було. Так само було багато речей, які не робилися. Тобто економіка електронного квитка не робилася. Ми вирішили запитати у містян, а чи комфортно їм подорожувати львівським транспортом. Спершу попросили пасажирів великого автобуса, що курсує маршрутом 6А, поставити оцінку якості перевезень шкала від 1 до 12. Отаку оцінку поставити? Ну, якщо з 12-бальної системи, то 9. Чому? Добре ходять, якщо ті великі маршрутки, то взагалі суперові народу, ну як не так витком набиті. Ті менші жовті, то трошки гірше, а так нормально. Наприклад, я користуюся певними маршрутами. 6А я можу поставити оцінку з 10, ну якою балою школи? З 12 я можу поставити 10, тому що плюс комфортабельний транспорт. По графіку ходять, і саме от район Левандівка і центр, це найзручніше, як би добирати. Ну, зараз я би поставила 10-12 балів. Так, чому? Так. А чому? А тому що нормально, і їздить нормально, і комфортно. Я вважаю, що то є достатньо. Натомість ті львів'яни, які частіше користуються невеличкими жовтими маршрутками, думають інакше. Ну, дивіться, зараз 17:57 маршрутка, номер, так? Зупиняється біля світофора, хоча є місце відповідно далі. Чому? Ну чому? Людина, наприклад, інвалід, хвора, наприклад, так, старенька жіночка, тобто похилого віку, вона має бігати за маршруткою туди сюди? Хіба то комфортна маршрутка. Що, ну що ви перелічить метри, що вам не так? Нечисто. Маршрутка, ну взагалі, ще оці великі нормальні маршрутки. Ці великі можуть бути. Ну оці вони взагалі нікуди не годяться.
Електронний квиток – це автоматизована система оплати за проїзд у міському транспорті. Її особливістю є те, що пасажири розраховуються за допомогою спеціальних карток, своєрідних абонементів, і кошти безпосередньо надходять перевізникам. Водії не мають контакту з готівкою. Відповідно, система дозволяє вирахувати пасажиропотік, а відтак і суми, які мають надходити у бюджети транспортних підприємств. Здавалося б, зникнуть зайці, водії займатимуться винятково кермуванням, а не бухгалтерією і сварками з пенсіонерами, а АТП отримуватимуть чистий дохід, який згодом вкладатимуть у покращення послуг. І, ймовірно, у Львові теж могло б бути так. Електронний квиток, як він змінить транспортну систему міста? Насправді ми мусимо розуміти, що електронний квиток, а саме автоматизована система оплати проїзду, це колосальний об'єм інформації, який, якщо ми хочемо збудувати смарт-місто, розумне місто, то ми фактично маємо лео-частку інформації, що вона нам дає. Тобто, окрім того, що ми даємо можливість львів'янам, можливість пересадки, можливість комфортно пересуватися, і ми переходимо на замовлення якісної послуги, тобто місто акумулює кошти і оплачує за транспортну роботу. Бо станом на зараз фактично кошти напряму йдуть перевізнику, і відповідно, якщо недостатньо коштів, він не виїжджає. Тут ми міняємо систему, місто замовляє певну транспортну роботу і за неї платить згідно контракту, замовляючи пару сотень мільйонів кілометрів. Окрім цього, ми маємо великий об'єм інформації щодо пересування львів'ян. Це, в свою чергу, нам дозволяє в подальшому в реальному часі міняти як автобусну мережу, так і доповнювати кількість транспортних засобів. Крім того, ми будемо розуміти, куди львів'яни пересуваються в ті чи інші ТРЦ. Тобто ми розуміємо в режимі онлайн, що нам, яку львів'янам не вистачає соціальної інфраструктури в тому чи іншому мікрорайоні. Накладаючи на це все адаптивні світлофори, які у нас фактично є в рамках декількох вулиць, ми можемо комплексно вирішувати паралельну задачу з транспортом. Тобто розумні світлофори, які в нас є, плюс електронний квиток, плюс ще на кількість механізмів, які в нас насправді в Львові є, якщо їх об'єднати в комплексі, то ми фактично можемо зробити розумне місто у Львові. Але це якщо мати бажання. Тобто електронний квиток – це один із інструментів створити розумне місто Львів. Окей, чи зникне оця, скажімо так, готівка, так? Готівка, бо всі говорять про те, що готівка йде водієві кишені. Ми розуміємо, що готівка безперечно залишається. Ми маємо львів'янам дати можливість оплати проїзду у водія, але вартість проїзду у водія буде суттєво дорожчою, якщо б ти купив в карточку і поповнив туди кошти. Тобто зовні дешевше, в транспортному засобі дорожче, і вона обмежує тобі функціонал. Бо якщо ти купляєш через додаток, QR-код або інший механізм, ти маєш можливість пересадки в межах певного часу. Якщо ти купляєш у водія, то з тої інформації, яка є зараз у мене, то в тебе такої можливості немає. Тобто це ми мусимо розуміти, що водія основна функція – це надавати послугу безпечно їхати, пересуватися, а не контролювати обілечення, як є зараз, контролювати готівку і всі решта, які пов'язані з цією ситуацією, яка є. Дата оголошена, дата впровадження електронного квитка – 13 січня 2022 року. Чи ми встигаємо? Ми встигаємо з технічною складовою і то частково. Тобто з валідатором? Ми, якщо брати, аналізувати кількісні показники валідаторів, які в нас є по контракту, ми все обладнання зможемо інтегрувати на транспортні засоби, бо їх є недостатньо. Тобто ми мали оцей рік, протягом цього року, докупити рухомий склад, або знову ж з приватним бізнесом говорити, що вони оновлювали рухомий склад з малих автобусів на великі, відповідно, пропорційно на малий автобус для 2 валідатора, щитувачі карточок, на великий автобус для 4. Відповідно, це є причинно. Тобто ми не готувалися в комплексі. Станом на січень місяць ми матимемо можливість тестувати цю систему. Питання, чи львів'яни відчують перевагу, у мене є великі запитання. Тобто в мене є великі сумніви, що львів'яни відчують якісні зміни. Бо ми розуміємо, тобто якісна зміна появиться тільки в контексті того, що в тебе появляється можливість безкоштовної пересадки і не більше. А як такого факту не буде, так? Тобто в січні місяці ми лише тестуємо, ймовірно, 3 місяці тестуємо. Після цього повернуся до тої тези, яку я казав, ми не все обладнання встановлюємо. Тобто ми не маємо на що поставити. Як наслідок, львів'яни далі будуть заходити в автобуси переповнені і платити тим ж самим картою.
До слова, електронний квиток, про який ми так сьогодні багато говорили, обіцяють впровадити 13 січня 2022 року. Автоматизована система оплати за проїзд могла б стати розв'язанням щонайменше половини проблем транспортної системи міста. Втім, чому електронного квитка досі немає? Та чи буде у січні прийдешнього року? Ви дивилися про головне лайф. Побачимось.